27-річний місцевий мешканець, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, за кермом автомобіля ВАЗ, рухався заднім ходом і в'їхав у лавочку, на якій сиділи люди. В результаті цієї дорожньо-транспортної пригоди 50-річна жінка отримала тілесне ушкодження у вигляді струсу головного мозку та забійної рани голови. Ще одна 66-річна жінка отримала забій правого стегна. Обох потерпілих госпіталізували до місцевої лікарні. Під час перевірки поліцейськими водія на стан алкогольного сп'яніння Драгер показав 1,35 проміли алкоголю у крові. Працівники поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами.